Це Ukrainian Lessons Podcast, епізод 110. Мій український хлопець. My Ukrainian boyfriend. Привіт-привіт! Це Анна, ваша вчителька української. І ви слухаєте 110-й епізод подкасту «Уроки української». Це сезон 3, у якому ви маєте можливість слухати розмови та повідомлення Христини, американки українського походження, яка зараз живе і працює у Києві. У цьому сезоні ви можете вивчати більш поглиблено слова та граматику, щоб досягти високого рівня української мови. Сьогодні ви будете слухати чергове голосове повідомлення Христинки. У ньому вона розповість своїй мамі цікавенькі новини зі свого особистого життя. Ну, якщо ви слухали наш попередній епізод, то ви маєте знати, що це за цікавенькі новини. Як завжди, голосове повідомлення – це можливість для вас повторити і закріпити слова та граматику попередніх 4 уроків, а також вчитися слухати український текст і відповідати на запитання про нього. То ви готові? Розпочнімо! So you're listening to the third season of the Ukrainian Lessons podcast, in which you can listen to the conversations and messages of Christina, an American of Ukrainian descent, who lives and works in Kyiv. In this season, you can study vocabulary and grammar more in-depth, більш поглиблено, to achieve a higher level of Ukrainian language. Today we have one of those review episodes on the podcast. You will listen to the voice message of Christina to her mom and will be able to повторити і закріпити, review and consolidate the words and grammar from the previous 4 lessons. То ви готові? Розпочнімо! Якщо ви слухали попередні епізоди, то ви знаєте, що в Христини є цікаві новини. А якщо раптом ви не слухали урок 109, то сьогодні ви дізнаєтесь, що такого з нею сталося. Як завжди, пропоную вам запитання, на які ви можете шукати відповіді у тексті. Якщо у вас є конспект уроку, там є запитання і місце, куди записувати відповіді. If you have the lesson notes of the today's episode, you could prepare the page with the listening comprehension questions and space to put down the answers. Following the previous episode, in which I told you about the verbs ending with «ся», try to answer those questions using those verbs. Some questions will have the verbs with «ся» in them, but some won't. Anyway, try to answer using the verb or verbs with «ся». Добре? То запитання будуть такі. Чи виспалась Христина сьогодні? Як вона почувається? Виспатись is to get enough sleep. Почуватись – to feel. Запитання 2. Де Христина познайомилась з Юрком? І хто їх познайомив? Запитання 3. Скільки разів зустрічалися Христина і Юрко? Скільки разів, how many times, вони вже зустрічалися? Запитання 4. Де навчається Юрко? Запитання 5. На чому катались Юрко і Христина в Пущі Водиці? Пуща Водиця – це такий великий ліс, парк в Києві. На чому вони там катались? Запитання 6. Що означає фразеологізм «підбивати клинці»? Одним словом. Запитання 7. Якою мовою спілкуються Христина та Юрко? Тобто, якою мовою вони розмовляють вдвох? Запитання 8. Чого боїться Христина? Боятися – to be afraid of. Чого вона боїться? Запитання 9. Що, за словами Христини, стається в житті неочікувано? Стається неочікувано. Happens unexpectedly. Що стається в житті неочікувано? І запитання 10.
Чому Христина закінчує чи завершує повідомлення? Why does she have to finish her message right now? Чому вона закінчує повідомлення? Ось такі 10 запитань. Спочатку послухайте повідомлення Христини, а тоді я буду питати вас ці питання, а ви відповідати. Добре? Почнімо. Слухайте. Доброго ранку тобі, матусю. Вибач, що довго не виходила на зв'язок. Сьогодні прокинулася раніше, без будильника, виспалась і почуваюся дуже добре. Прокидаючись зранку і лягаючи спати ввечері, я вже не задумуюсь, котра це година в Америці. Останні тижні були такі насичені подіями, новими знайомствами, що навіть не знаю, з чого починати. Не буду тягнути кота за хвоста. Відразу розповім про найголовніше. Я познайомилася з дуже класним хлопцем. Його звати Юрко, він музикант. Ми познайомилися на концерті в барі, де він виступав зі своїм гуртом. Леся нас познайомила. Юрко – її добрий друг. Ми вже двічі зустрічалися. Перший раз він провів для мене невеличку екскурсію. Юрко киянин, тому знає місто як свої 5 пальців. Розповів мені багато цікавого про Києво-Могилянську академію. До речі, він там навчається на аспірантурі. Я чула раніше про цей університет, але ніхто не розповідав мені про його історію. А історія дуже багата, адже університет був заснований ще на початку 17 століття. Ну так от, мені дуже сподобалась екскурсія. А потім ми з Юрком поїхали на трамваї в Пущу Водицю. Це такий ліс, прямо біля Києва. Там ми каталися на човні. Це було так романтично. А от остання наша зустріч – справжнє побачення. Кіно, кафе, прогулянка і довга розмова про захоплення і вподобання. Юрко дуже мило підбиває до мене клинці. Ну, тобто залицяється. Він такий уважний, розумний, талановитий. Одним словом, він мені дуже подобається. З ним цікаво і комфортно, і з ним я можу бути сама собою. До речі, Юрко дуже добре розмовляє англійською, але ми, звичайно ж, спілкуємося українською. Ніколи б у житті не подумала, що у мене з'явиться хлопець в Україні. Мабуть, все найкраще в житті стається неочікувано. Але, з іншого боку, мені трохи страшно, що буде далі. Боюсь, що закохаюсь по самі вуха. А мій контракт в Україні скоро закінчується, і я збираюся повертатися в Америку. Чесно кажучи, не знаю, що буде далі. Але зараз я просто насолоджуюся життям, і мені подобається це відчуття. Уже майже 7:30. Мені час збиратися на роботу. Треба ще приготувати собі сніданок. Сподіваюсь, мої новини потішили тебе. І у тебе теж все чудово. Бажаю тобі гарного дня. Міцно обіймаю і цілую. Бережи себе. Па-па! The music you could hear in the background is a romantic song by another girl named Христина. Христина Соловій. Her song is called «Поки любиш». While you love. Ось таке повідомлення. Як воно було вам? Просто? Складно? Ви можете прочитати сам текст у конспекті уроку. А зараз спробуйте відповісти на запитання. Номер 1. Чи виспалась Христина сьогодні? Як вона почувається? То чи виспалась Христина? Так, вона виспалась і почувається добре. Прокидаючись зранку і лягаючи спати ввечері, вона вже не задумується, котра це година в Америці. Прокидаючись і лягаючи – це дієприслівники. Waking up in the morning and going to bed in the evening, she no longer wonders what time it is in America. Прокидаючись зранку і лягаючи спати ввечері – вона вже не задумується, котра це година в Америці. Тому вона добре почувається. Запитання 2. Де Христина познайомилась з Юрком? І хто їх познайомив? То вона познайомилась з Юрком на концерті в барі.
їх познайомила Леся. Христина каже: «Я познайомилась з дуже класним хлопцем». I met a very cool guy. Познайомитись з плюс орудний відмінок. Христина познайомилась з дуже класним хлопцем у барі. Номер 3. Скільки разів зустрічалися Христина і Юрко? То скільки разів вони зустрічалися двічі або два рази? Перший раз він провів для неї невеличку екскурсію Києвом, а друга їхня зустріч – це було справжнє побачення, a real date, побачення, кіно, кафе, прогулянка і довга розмова, a long talk, про захоплення, hobbies і вподобання, preferences. Отже, вони зустрічалися вже двічі. Запитання 4. Де навчається Юрко? Він навчається у Києво-Могилянській академії на аспірантурі. Пам'ятаєте, як ще називають Києво-Могилянську академію? Коротко. Могилянка. Можна сказати, що Юрко – могилянець, студент Могилянки. До речі, я теж Могилянка, студентка Могилянки. Це найкрутіший університет. А тепер запитання 5. На чому каталися Юрко і Христина в Пущі Водиці? Вони каталися на човні. Човен – rowing boat. Ну, спочатку вони катались на трамваї, щоб поїхати в пущу, а потім вони катались на човні. Це було так романтично, каже Христина. Далі номер 6. Що означає підбивати клинці? Одним словом. Підбивати клинці означає залицятися. По-іншому можна ще сказати «фліртувати». Христина каже: «Юрко дуже мило підбиває до мене клинці». Ну, тобто, залицяється. Запитання 7. Якою мовою спілкуються Христина та Юрко? То якою мовою вони спілкуються? Вони спілкуються українською мовою. Хоча Юрко дуже добре розмовляє англійською. Але вони, звичайно ж, спілкуються українською, бо Христина хоче практикуватися, правильно? Запитання 8. Чого боїться Христина? Чого вона боїться? Христина боїться, she's afraid, що закохається по самі вуха. She's afraid she will fall in love. She will fall head over heels in love. Майбутній час. Вона закохається. А її контракт скоро закінчується. But her contract in Ukraine is coming to an end. І вона збирається повертатися в Америку. And she's going to return to America. Христина боїться, що закохається по самі вуха, а її контракт скоро закінчується, і вона збирається повертатися в Америку. Угу. Запитання 9. Що, за словами Христини, стається в житті неочікувано? Послухайте, будь ласка, ще раз цей уривок. Ніколи б у житті не подумала, що у мене з'явиться хлопець в Україні. Мабуть, все найкраще в житті стається неочікувано. Вона каже: ніколи б у житті не подумала, що у мене з'явиться хлопець в Україні. I never would have thought that I would find a boyfriend in Ukraine. Мабуть, все найкраще в житті стається неочікувано. Apparently, all the best things in life happen unexpectedly. Отже, за словами Христини, все найкраще в житті стається
неочікувано. Погоджуєтесь? Agree? І останнє, 10-те запитання. Чому Христина закінчує повідомлення? То чому вона закінчує? Бо їй треба збиратися на роботу. She has to get ready for work. Їй треба збиратися на роботу. А ще треба приготувати собі сніданок. Тому Христина прощається з мамою. Каже, міцно обіймаю і цілую. Бережи себе. Take care. A common way to finish a message to a close person. Бережи себе. Ось таке у нас було сьогодні голосове повідомлення. Дуже оптимістичне, як на мене. Послухайте його ще раз, щоб зрозуміти краще. Доброго ранку тобі, матусю. Вибач, що довго не виходила на зв'язок. Сьогодні прокинулася раніше, без будильника, виспалась і почуваюся дуже добре. Прокидаючись зранку і лягаючи спати ввечері, я вже не задумуюсь, котра це година в Америці. Останні тижні були такі насичені подіями, новими знайомствами, що навіть не знаю, з чого починати. Не буду тягнути кота за хвоста. Відразу розповім про найголовніше. Я познайомилася з дуже класним хлопцем. Його звати Юрко, він музикант. Ми познайомилися на концерті в барі, де він виступав зі своїм гуртом. Леся нас познайомила. Юрко – її добрий друг. Ми вже двічі зустрічалися. Перший раз він провів для мене невеличку екскурсію. Юрко – киянин, тому знає місто як свої 5 пальців. Розповів мені багато цікавого про Києво-Могилянську академію. До речі, він там навчається на аспірантурі. Я чула раніше про цей університет, але ніхто не розповідав мені про його історію. А історія дуже багата, адже університет був заснований ще на початку 17 століття. Ну так от, мені дуже сподобалась екскурсія. А потім ми з Юрком поїхали на трамваї в Пущу Водицю. Це такий ліс, прямо біля Києва. Там ми каталися на човні. Це було так романтично. А от остання наша зустріч – справжнє побачення. Кіно, кафе, прогулянка і довга розмова про захоплення і вподобання. Юрко дуже мило підбиває до мене клинці. Ну, тобто залицяється. Він такий уважний, розумний, талановитий. Одним словом, він мені дуже подобається. З ним цікаво і комфортно, і з ним я можу бути сама собою. До речі, Юрко дуже добре розмовляє англійською, але ми, звичайно ж, спілкуємося українською. Ніколи б у житті не подумала, що у мене з'явиться хлопець в Україні. Мабуть, все найкраще в житті стається неочікувано. Але, з іншого боку, мені трохи страшно, що буде далі. Боюсь, що закохаюсь по самі вуха. А мій контракт в Україні скоро закінчується, і я збираюся повертатися в Америку. Чесно кажучи, не знаю, що буде далі. Але зараз я просто насолоджуюся життям, і мені подобається це відчуття. О, уже майже 7:30. Мені час збиратися на роботу. Треба ще приготувати собі сніданок. Сподіваюсь, мої новини потішили тебе. І у тебе теж все чудово. Бажаю тобі гарного дня. Міцно обіймаю і цілую. Бережи себе. Па-па! Від них колись нам стане краще. Дієслово дня. Послухайте, будь ласка, уривок повідомлення з дієсловом дня. Чесно кажучи, не знаю, що буде далі. Але зараз я просто насолоджуюся життям, і мені подобається це відчуття. Христина каже, чесно кажучи, не знаю, що буде далі. Honestly, I don't know what will happen next. Але зараз я просто насолоджуюся життям, і мені подобається це відчуття. I'm just enjoying life now, and I like this feeling. Дієслово дня – насолоджуватися. Ми вже згадували його в попередньому епізоді. Насолоджуватися – це недоконаний вид. Насолодитися – доконаний вид. It comes from the adjective, I think, солодкий, sweet, насолоджуватися, to make something sweet for you. Насолоджуватися – to enjoy,
to take pleasure, to be delighted. Ми вживаємо насолоджуватися з орудним відмінком. Насолоджуватися моментом. Насолоджуватися гарною погодою. Насолоджуватися життям. Христина каже: «Я насолоджуюсь життям». А ти? Що робиш ти? Насолоджуєшся життям. Він? Насолоджується. Ми? Насолоджуємось. Ви? Насолоджуєтесь. І вони? Насолоджуються. Це перша дієвідміна. І не забувайте завжди додавати «ся». У минулому часі Христина, вона що робила? Вона насолоджувалась. А в доконаному виді вона насолодилась. Насолоджувалась – imperfective. Насолодилась – perfective. І майбутній час. Насолоджуватись – я буду насолоджуватись. Ти будеш насолоджуватись. І так далі. А насолодитись – я насолоджусь. Тобто, як теперішній час – насолоджуюсь теперішній, а майбутній – насолоджусь без «ю». Але, чесно кажучи, ми не використовуємо це слово дуже часто в майбутньому часі. We mostly use насолоджуватись in the present or past tense. А чим ви насолоджуєтесь зараз? Кавою, чаєм чи цим уроком? Фразеологізм дня. А зараз послухайте ще один уривок з фразеологізмом дня. Не буду тягнути кота за хвоста. Відразу розповім про найголовніше. Христина каже: не буду тягнути кота за хвоста. I won't pull the cat with its tail. За хвоста. Why would she say that? What does that mean? Actually, in Ukrainian, тягнути кота за хвоста, or тягти кота за хвоста, means to be kept in suspense, to beat around the bush. Христина каже: не буду тягнути кота за хвоста. Відразу розповім про найголовніше. To cut a long story short, I will tell you about the most important thing first. Не буду тягнути кота за хвоста. Відразу розповім про найголовніше. Another example in imperative. Не тягни кота за хвоста. Розповідай скоріше. Don't beat around the bush. Tell me now. Не тягни кота за хвоста. Розповідай скоріше. Ну, не будемо тягнути кота за хвоста. Перейдімо до культурного факту. Культурний факт на подкасті. Last time in the cultural fact section we talked about the Ukrainian fiction literature about love. This time I would like to share with you the most romantic Ukrainian music. Again, because many Ukrainians have sentimental souls, we have plenty of love songs. You've heard today Kristina Solovey, who is a very popular singer in Ukraine right now. She has many melodic romantic songs. And now on the background you can hear the Ukrainian band Odin v Kanoe, the song Poobetsay meni, Promise Me.
There are many modern bands that have nice music about love, like Океан Ельзи, Антитіла, Hard Kiss, Sky. But also today I would like to mention some songs that have been popular in Ukraine not for years, for centuries. These are the songs everyone knows in Ukraine. Many people know even the lyrics by heart. I have selected three special songs that I remember my grandmother was singing during some celebrations or just at home. The first song is called «Ой, чий то кінь стоїть», literally «Whose horse is standing there?». It's about love of a man to a woman. Another song is «Ой, у вишневому садку», «In the cherry garden». This one is about love of a woman to a man. And one more is «Горіла сосна», «A pine tree was burning». This one is a must song during Ukrainian wedding. It's about a young girl who is saying goodbye to her hair because she's getting married, so she will have to hide her hair from now on. The song is very, very sad. Everyone cries singing it. As you can see, Ukrainians are quite sentimental, so if you want to understand our culture better and learn a couple of new words, listen to those songs. I will leave the YouTube links for you at ukrainianlessons.com/episode110. На цьому закінчується ще один епізод подкасту «Уроки української». У наступних уроках більше історій про Христину, більше нових слів і фразеологізмів. As this is episode number 110, with the lesson notes this week, the premium members have received the digital flashcards to practice new words from the dialogues and voice messages from the previous 10 episodes. The flashcards include pictures and my voice to help you remember. So, if you haven't already, become a premium member to receive our lesson notes and digital flashcards. Find out more about that at ukrainianlessons.com/episode110. ukrainianlessons.com/episode110. Всього вам найкращого! Бережіть себе! Па-па!